Вітаю, друзі! З вами Андрій, за кадром завжди Діана. Ви на каналі «Коктейльні хроніки». Сьогодні буду готувати коктейль, який писали на звороті кожної пляшки рому від виробника Майос. Створений цей коктейль був наприкінці 19 століття і назва цього коктейлю Planter's Punch. Але рецепт я буду використовувати від Девіда Емері 1948 року, тому що там трошки змінені пропорції і мені він більш до вподобає. На звороті тих пляшок рецепт виглядав так: 1 sour, 2 sweet, 3 strong і 4 weak, що перекладається як одна кисла частина, 2 солодкі, 3 міцні і 4 слабі, але це мається на увазі звичайна вода. Девід Емері змінив пропорції і замінив кислу на солодку частину. Тобто солодкою є одна частина, кислою дві. І мені здається, це більш розумно. Готується цей коктейль Metal Shake, тому про шейкер, і в нього наливаю. І як я і сказав, так і буду наливати одна частина або 15 мл цукрового сиропу, дві частини кислі або 30 мл лаймового фрешу, три частини міцні, це 45 мл ямайського рому, та 4 частини вік, це звичайної води, 60 мл. Забув вам ще сказати, але до складу йде ароматичний бітер. 3 дещі. Тепер треба добре згортати наш коктейль. І коктейль подається в келиху Highball. І прикрашає цей коктейль апельсином і м'яткою. Так, коктейль Planter's Punch. Вітаю, друзі! Я до тебе зі своєю соломинкою. І готова куштувати коктейль. Дуже цікава історія. Писали популяризували свій коктейль з таким винахідливим способом. Так. І, до речі, друзі, хотів сказати, що воду треба додавати в overproof rum, тобто, де багато градусів. Але, в принципі, тут не така вже і помилка була. Дуже смачно. Ой, дуже смачно. Кисло, в міру, навіть не помітно те, що ти додав води. Та він, в принципі, насичений за смаком залишився, і лайм добре відчувається, і ром добре відчувається, що... Найголовніше в цьому коктейлі. Ти сказав, що треба додавати воду, якщо overproof ром. Так. В тебе просто... Звичайно, overproof це, ну, типу там, де багато градусів, там 70. Ну, тут немало, тут 80. Ні, це об'єм. А, 40. Так. Угу. А overproof ром це 70-80 може бути. Ого. Так. Міцна штука. І в таку треба додати воду. В принципі, це не така вже і помилка, тому що все рівно ти шейкуєш, і він ободняє цей коктейль. У мене лід з морозилки. І він, ну, такий сухий, майже не ободнює напої. Ну, по коктейлю я скажу тобі смачно. Можливо, навіть якщо ти додав воду, ти зробив його ще смачнішим, бо він достатньо приємний, питкий, кислий, гарно відчуваються всі смаки. Мені 100% цей коктейль дуже сподобався. Він теж сподобався, він, ну, доволі приємний. Клас, так. Освіжаючи з насиченим смаком рому, хто любить ром, це точно зайде. Якщо, наприклад, набрати дайкірі, це гарна альтернатива. В принципі, складові майже ті самі, тільки що, ну, якщо не додаєш воду, ангостура йде. Ой, ми зараз вип'ємо його до кінця відео, прямо до кінця. Прям хочеться пити, він дуже гарно... Як то сказати, ну так розганяє твої смакові рецептори, хочеться пити, він такий кисленький, дуже приємний, дуже. Так, погоджуюсь з Діаною, реально класний коктейль, якщо розкажу, класна альтернатива тому, хто кому не брить дайкірі, але любить ром, ось беріть, будь ласка, робіть класну штуку. Записуйте собі в нотатки і готуйте такий коктейль з задоволенням. Пийте, пишіть нам про це в коментарях. Що ви попили такий коктейль, можете просто написати Андрію дякую за такий класнючий рецепт.
вам точно сподобається. Мені здається, що навіть сподобається тим, хто не дуже любить пити ром. Ну, він такий легкий. Ну, прям... Ні, легкий, ну, люди ж не п'ють ром не через те, що він не легкий, а через те, що він не смачний для них. Спробуйте. Вам сподобається. А, на цьому в мене все. Ага, один класичний. Класичний, як завжди, один. Угу. От так. Не нап'єшся з тобою забагато. На жаль. Ми вам дякуємо, що ви додивились це відео до кінця. Так, побачимось в наступних відео. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. Переходити на канал, дивитися наші інші відео. Так, у нас є плейлісти з кожним алкоголем, який входить до складу коктейля, тому можете обрати і подивитись з вашим улюбленим алкоголем. Багато рецептів має бути. Щось цікаве ви точно знайдете. Так, і побачимось в наступних відео. Гарного вечора! Па-па!